Припинок. Палац спорту Вікторія. Наступний припинок. Гаврилова. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Гаврилова. Припинок. Гаврилова. Наступний припинок. Школьне. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Школьне. Автобус рухається по маршруту номер 43. Припинок. Школьне. Наступний припинок. Орловская. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Орловская. Припинок. Орловская. Наступний припинок. Партизанский проспект. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Партизанский проспект. Припинок. Партизанский проспект. Наступний припинок. Проспект Республики. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Проспект Республики. Припинок. Проспект Республики. Наступний припинок. Крушинская. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Крушинская. Припинок. Крушинская. Наступний припинок. Гузнянская. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Гузнянская. Припинок. Гузнянская. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Тянистая. Припинок. Тянистая. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Абрикосовая. Припинок. Абрикосовая. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Червоний двор. Припинок. Червоний двор. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Абрикосовая. Припинок. Абрикосовая. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Тянистая. Припинок. Тянистая. Наступний припинок. Заречний. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Заречний. Припинок. Заречний. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Волгоградская. Припинок. Волгоградская. Наступний припинок. Ринок. Лагуна. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Ринок. Лагуна. Припинок. Ринок. Лагуна. Наступний припинок. Ковальова. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Ковальова. Припинок. Ковальова. Наступний припинок. Завод «Цветотрон». Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Завод «Цветотрон». Припинок. Завод «Цветотрон». Наступний припинок. Машинобудівничий завод. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Машинобудівничий завод. Припинок. Машинобудівничий завод. Наступний припинок. Мікрорайон Паўднёвы. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Мікрорайон Паўднёвы. Припинок. Мікрорайон Паўднёвы. Наступний припинок. Жукова. Автобус рухається по маршруту номер 43. Припинок. Жукова. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Оборонцев Айчини. Припинок. Оборонцев Айчини. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Вулиця Гвардійська. Концевы. Припинок. Подрыхтуйте проездные документы для контролю. Выход будет проводиться през передние двери. Припинок. Вулиця Гвардійська. Концевы. Припинок.